на общем. Все. Щиросердечно тут, в нашій Богословській академії імені блаженного священномученика Теодора Ромжі, яка 15 років тому дістала один прекрасний дар – повернення владики Теодора в його мощах. Господи, Господи, призри з небесей віж і посвіти виноград цей, і соверши його ж насади десниця Твоя, Господи. Буди рука Твоя на сина чоловіческа, його же укріпіл єсі собі. Господи, Господи, призри з небесей віжі, посвіти виноград цей совершії, його же назади десниця Твоя, Господи. Буди рука Твоя на сина чоловіческа, його же укріпіл єсі собі. Господи, Господи, призри з небесей віж, і посвіти виноград цей совершії, його же насади десниця Твоя, Господи, буди рука Твоя на сина чоловіческа, його же укріпіл єсі собі. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, дозвольте, щоб привітати наших гостей. Божественну літургію очолює сьогодні Його Високопреосвященство архієпископ Кирил Васил, секретар Конгрегації для Східних Церков. З нами разом моляться Його Високопреосвященство Клаудіо Буджероти, архієпископ апостольський нунцій в Україні. Так що вітаю і супровід, який прийшов з отцями, всіх наших вас, дорогі брати і сестри, які прийшли сте сьогодні дякувати Господеві за цей великий дар, який маємо нашому мученику владиці Теодорі. Минуло 17 років вчора від проголошення його блаженним і надіємося, що буде проголошений святим Вселенської Церкви, є блаженним. Це значить святим місцевого значення. І бажаю, щоб Господь благословив цей день і далі. Та молитва, яка розпочалася тут, щоб продовжувалася. І щоб ми її могли завершити тою хресною ходою до кафедрального собору з мощами блаженного священномученика. Слава Ісусу Христу! Паки, паки, миром Господу помолим ся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную владычицу нашу Богородицу, і прісно Діву Марію со всіми святими пом'януше, самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Тебі, Господи! Яко плаки чоловіку любить Бог, і се тобі славу силає, Отцю і Сину, Святому і Духу, нині прісно і во віки віков. Я ходи на сердя,
Яко святі єси Боже наш, і тебе славу воссилаєм Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Славу Христові, Богові нашому! Дорогі браті і сестри, ми зібралися тут, щоб спільно відсвяткувати пам'ять блаженого священомученика Теодора, єпіскопа Мукачівського. Оскільки однією з цілей святкування пам'яті блажених та святих є також заохоченням до їх наслідування, наслідування їхньої святості, сьогоднішнє свято дає нам можливість задуматися над самим поняттям святості. Для багатьох людей слово «святе» звучить незвично, старомодно і віддалено від повсякденного життя. З іншого боку, пригадаємо, що з початку християнських часів святість розуміли не як щось особливе, а як природний стан християнина. Для християнина, однак, святість не є тільки чимось особливим, але одночасно і звичайним, буттєвим, онтологічним станом його існування, станом, який йому було подаровано, даром, який йому постійно знову і знову дарується, який для нього постійно відновляється, і з яким повинен постійно все глибше і повніше себе ідентифікувати. Добре, хто ж скаже, що всі визнають, що охрещена дитина сповнена невинності і святості. Але ми давно вже не новоохрещені дитини. І всі ми знаємо, що наш час невинності був підданий багатьом небезпекам, ранам, падінням, обвалам. Звичайно, що до цього ніхто не сумнівається. Достатньо подивитися в дзеркало і сказати разом з псалмопівцем: «І гріх мій завжди передо мною, і гріх мій ой, передо мною є віну». Але Христос не прийшов до нас тільки в момент хрещення, але лише в таїнстві, чи лише в таїнстві міропомазання, або в моменті першого прийняття Євхаристії. Він знає нашу неміч, нашу ненадійність, наші гріхи, наш бунт проти Бога і його закону, нашу втечу з дому нашого батька. І, як той милосердний батько, іде назустріч блудному сину, батько, який постійно знову і знову відкриває нам двері свого дому. Батько, який на наше прохання про прийняття за наймітів дає нам ще раз відчути, що хоче, аби ми були у його домі, але не в якості слуг, але як друзі, як його сини. Він знову одягає на нас одяг сина, а на палець дає перстень з печаттю, який уповноважнює розпоряджатися всім багатством благодаті, яку нам доручає. Зауважмо, кого Христос називає першим святим церкви? Злодія на хресті. Тобто людину, яка, не дивлячись на злочинне життя, повне гріха, дусі покаяння і усвідомлення своєї помилки, звертається до нього з проханням про пам'ять і прийняття до його царства. І нас Христос в тайні примирення, у відповідь на наше визнання провин, знову вводить в оновлену хрестильну святість, зодягає нас знову
у яскравий одяг, обмитий в крові Анца. Зокрема, місцем святості є саме той життєвий стан, до якого людина, як чоловік і жінка, природно була створена і покликана, тобто тайна подружжя. Це природне, фізичне, емоційно-духовне поєднання чоловіка і жінки в шлюбі у християн вивішена до рівня святої тайни. Сімейне співжиття є не тільки проявом святості, але і постійним таїнством, яке подружжя протягом життя взаємно собі уділяє. Передавання нового життя, життя фізичного і життя благодаті, яке батьки своїм дітям забезпечують в хрещенні, є участю у святості Бога, Його творчого і освячуючого діла. Нехай той, хто хоче бути повіки погубленим, хто хоче бути втраченим, підніме свою руку. Будь ласка, чи є хтось, хто хоче бути погублений? Ніхто. Це мене радує. І це зрозуміло. Ніхто не повинен бажати собі такого зла і вічного самопогублення. Кожен хоче бути спасеним, врятованим, живим у повноті, назавжди. Але увага! В дійсності, або ми будемо з Христом назавжди, тобто будемо святі, або є ще одна інакша можливість, яка я буду без нього і назавжди проти нього в безконечному жалі і злобі на себе самого. Або ми будемо спасені, як святі, в повності радості і міру, або загинемо, як засмучені і розгнівані, ненавидячи всіх і все, і перш за все самих себе. Оскільки на питання, чи хто з вас хоче бути погубленим, ніхто не підняв руку, думаю, що не потрібно повторювати голосування про те, хто хоче бути святим. Я впевнений, що всі руки піднялися би тепер вгору. Ну, бо іншого варіанту просто нема. Святість або погублення. Життя або смерть. Це єдиний вибір між нормальністю святості та ненормальністю погублення. Ось чому кожен, хто хоче бути нормальним, повинен бути святим. Святійшого Вселенського архієрея нашого, Франциска Папу Римського, Вольбіхських єпіскопів, Весвященчеський, Діаконський, Очеський чин, благородний приспам'ятник Вітори, добритель святого храма цього, прилежаще власне наше все воїнство і всі вас, православних християн, як ми Господи в царстві своєм, все дане ні прісно і во віки віков.
Дякую всім священникам, які прийшли із-за кордону. Брати і сестри, які прийшли сте ту із тими павізами, щоб ми зробили хресний ход, тобто процесію з мощами. Господу Богу, молитвою за всі ласки, які кожен з нас отримав через заступництво блаженого священного мученика Теодора. Середину я вибрав, що ти ж на пару дітей.